Олександра опановує спеціалізацію «Естрадний спів» на другому курсі в музколеджі. Дівчина цікавиться історією рідного міста, і коли випала нагода долучитись до пішої екскурсії історичним центром Кривого Рогу, одразу долучилась до такої ініціативи. Моя думка, що всім потрібно відвідувати такі екскурсії, заходи різні. Чим більше заходів, тим більше ми дізнаємось про рідне місто. І це цікаво, і в інтернеті це є інтернет, а екскурсії – це все-таки екскурсія. Це дуже класно, коли ти можеш екскурсоводу задавати різні запитання, чути на них відповідь. Живе спілкування, воно краще. А це пан Андрій, знаний в місті та далеко за його межами фахівець з історії рідного краю. Саме він проводить екскурсію для криворіжців знаковими місцями, які всі бачили, але достовірну історію яких мало хто знає. Криворіг – місто одночасно і давнє, якому щонайменше 300 років, і молоде, адже бурхливий ріст розпочався в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Після відкриття покладів залізної руди. Ми пройдемо по центральній вулиці колишнього міста, яке ще 100 років тому весь Криворіг обмежувався від площі Визволення, скажімо, до теперішнього центрального ринку, плюс вулиця Свято-Миколаївська теперішня, вулиця Українська. Оце фактично весь Криворіг. А проспект Поштовий, тоді вулиця Поштова, була головною центральною вулицею нашого міста. Пішу екскурсію присвятили Дню пам'яток історії та культури, який щорічно відзначають 18 квітня. Одночасно з ним у світі цього дня відзначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць. Свято, яке запровадила спеціальна асамблея при ЮНЕСКО майже 40 років тому, в 1984 році. Історична криворізька спадщина, вона є важливою складовою загальнодержавного українського національного культурного надбання. На сьогоднішній день в нашому місті 154 пам'ятника і пам'ятних знаки, з них 74 – це пам'ятники історії і монументального мистецтва, 98 із 154 пам'ятників і пам'ятних знаків занесено до державного реєстру, тобто вони знаходяться під охороною держави. Група екскурсантів пройшла від пам'ятника Петру Калнишевському через площу Визволення і далі проспектом Поштовим до вулиці Свято-Миколаївської. Гід розповів про історію окремих будинків, хто був їхнім власником у свій час та які історичні постаті відвідували ці місця. Будинки на вулиці не мали номерів, вони називалися за ім'ям власника. Скажімо, цей будинок Федоренко, там я буду сказати Голодяєва, Бронштейна, Гольштейна, Філімонових та багато інших. Це перша в цьому році така екскурсія містом на відкритому повітрі. Подальшому планують їх проводити, коли будуть відповідні запити від містян на групові тури. За анонсами заходів ви можете слідкувати на офіційній сторінці Криворізького історико-краєзнавчого музею в соцмережі або поставити уточнюючі запитання телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.